Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині одужала ще одна людина від COVID-19. Це 44-річний чоловік з Шепетівки, котрий проходив курс лікування у Хмельницькій інфекційній лікарні. За останніми даними, станом на 9:00 на Хмельниччині зафіксовано 62 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Один випадок на контролі в Чернівецькій області. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Наразі серед зареєстрованих випадків 6 осіб одужало та маємо 4 летальні випадки. Нагадаю, вчора на Хмельниччині на цю годину було 53 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 467 нових випадків COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 415. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9:30 22 квітня в Україні 6592 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 174 летальних, 424 пацієнтів одужали. Усього в Україні досліджено 67520 зразків на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. 6 нових випадків на COVID-19 в Чемеровецькому районі не пов'язані з медиками райлікарні. Голова райдержадміністрації Юлія Андрущенко розповідає, ці 6 людей контактували з чоловіком першої хворої в районі на коронавірус жінки. Тих 25 – це лише 8 медичних працівників. Ті решта взагалі не мають стосунку до нашої лікарні. Пояснюю, 6 останніх виявили вчора. Вони контактували з чоловіком нашої першої хворої. Сьогодні провелась повністю дезінфекція в СМТ закупне, тобто продезінфіковано всі магазини, аптеки. Плюс супутньо Державна служба з надзвичайних ситуацій щоденно у нас проводить інформування населення. Лабораторний центр провів повністю дезінфекцію помешкані і встановлені частина контактних осіб. Зі слів Юлії Андрущенко, в райлікарні перебувають 4 пацієнтів, які не хворі на ковід. Їм, як і медикам, які зараз там працюють, зробили тести. Вони показали негативний результат, як і 8 медпрацівників, які були заражені коронавірусною інфекцією. Їх доправили додому на самоізоляцію. Тести ми отримали. Ті, хто там знаходився, вони вже повиписувані під нагляд сімейних лікарів. Хто отримав негативний тест, виписується додому, і протягом 14 днів сімейний лікар має ще за ним наглядати. Стосовно, власне, Чемеровецької райлікарні, то нових пацієнтів туди не ушпиталюють. Їх доправляють екстреною допомогою в Кам'янець-Подільський або в Городок. В Чемеровецькій лікарні після виписки 4 пацієнтів, які перебувають в різних відділеннях, проведуть заключну дезінфекцію, після чого комісія має дати дозвіл на її роботу. На Хмельниччині здійснюється контроль цін на лікарські засоби, а от на маски і антисептики – ні. Про це Суспільному розповів голова Хмельницького обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Олег Федорчук. Додає, що така норма діє всією країною. Ціни на лікарські засоби, вони обмежуються урядом тільки в питанні маржі, це на ліки, так? Ціни на маски, наприклад, і засоби індивідуального захисту, такі як рукавички, маски і так далі, антисептики, вони взагалі не регулюються, ніяка маржа на це. Ціни ці регулює ринок. Вони навіть не віднесені до переліку лікарських, тобто вони можуть продаватися не тільки в аптеках. Антимонопольний комітет здійснює моніторинг цін лише з метою захисту економічної конкуренції, додає Олег Федорчук. Тобто інспектори, як споживачі, щодня проводять моніторинг цін та дивляться, чи не домовилися між собою підприємці на їх одночасне збільшення. Якщо є одномоментне підняття цін у всіх мережах, то це може бути ознакою змови якоїсь. І відповідно дане дослідження
буде проводитися антимонопольним комітетом. Застосовуються відповідні фінансові санкції. Якщо буде доведена недобросовісна конкуренція або буде доведено порушення законодавства про захист економічної конкуренції, в тому числі в плані цінової політики, то це може застосовуватися до 10% від річного обороту певного суб'єкта підприємницької діяльності за минулий рік. Олег Федорчук додає, очікують на постанову Кабінету міністрів. Якою буде повернено державне регулювання цін, і там визначено перелік соціально вагомих продуктів харчування, і в тому числі маски і рукавички, на які будуть регулюватися ціни. Причому, якщо суб'єкт господарської діяльності планує підвищення ціни, то він має в електронному вигляді повідомити про це Держпродспоживслужбу. Сьогодні, 22 квітня, в Хмельницькому не буде води до 18:00 години у мікрорайоні Озерна, вулиці Кропивницьку і вулиці Панаса Мирного. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання призупинено у зв'язку з проривом водопроводу на вулиці Гоголя, 93, і аварії на самопливному каналізаційному колекторі по вулиці Гетьманській. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17:00.